Російська агресія тримає в тонусі увесь світ. Понад 100 винищувачів американських та європейських військових сил піднялися сьогодні в небо на півночі Швеції. Там тривають повітряні навчання через небезпеку російської армії. У них зголосилися взяти участь 8 європейських країн та Сполучені Штати, щоб відпрацювати спільні дії для ефективної повітряної оборони. Особливо в зоні, що межує з російським кордоном. Хоча навчання планувалися ще до початку агресії Росії, військові кажуть, тепер необхідність таких тренінгів суттєво зросла. Головне для нас надалі зміцнювати співпрацю між країнами у цьому регіоні. Ми хочемо розуміти, як ми можемо взаємодіяти з партнерами і вирішувати проблеми, які виникають сьогодні у сфері безпеки. Наше основне завдання – захищати мир і безпеку в Європі.